Новий скандал навколо Дональда Трампа. Преса з'ясувала, президент США нібито чинив тиск не лише на Володимира Зеленського, а й на інших іноземних лідерів. Кому він телефонував цього разу і чим знову зацікавила американських правоохоронців Україна? Дмитро Анопченко про все докладніше. Розмови Дональда Трампа із іноземними лідерами, варто їх проаналізувати, дають все нові і нові приводи для звинувачень. Цього разу «Нью-Йорк Таймс» з'ясувала, нібито президент чинив тиск на прем'єр-міністра Австралії. Домагався доказів того, що розслідування спецпрокурора Мюллера не має сенсу. Однією з підстав для його початку була розмова австралійського дипломата із агентом ФБР. І Трамп нібито вимагав від прем'єра, зовсім як в українському кейсі, поговорити із генпрокурором США, щоб той міг зібрати інформацію щодо відправної точки розслідування Мюллера. Розшифровка цієї розмови засекречена повністю, її читали тільки найближчі помічники Трампа. Втім, джерела газети у Білому домі стверджують, Трамп і тут тиснув на свого співрозмовника. Паралельно сплив ще один факт. Виявляється, Трамп дзвонив і європейським лідерам, домовлявся про зустрічі для своїх силовиків і, по суті, просив про іноземну допомогу у розслідуванні втручання в американські вибори. «Вашингтон-Пост» отримала дані про зустрічі, які генпрокурор США провів за межами країни. На прохання і за допомоги Трампа говорив він із керівниками іноземних розвідок. І все задля того, щоб отримати від них допомогу у прискіпливому вивченні дій своїх же спецслужб – ЦРУ і ФБР – при розслідуванні ними втручання у минулі вибори президента Америки. Мін'юз США це зараз підтверджує, мовляв, прокурори і дійсно збирають інформацію з різних джерел, зокрема і від кількох іноземних держав. І це дає демократам ще один привід звинувачувати Трампа і вимагати імпічмента. Мовляв, справа не тільки в Україні. Він ще і власну розвідку хотів скомпрометувати. І для цього дзвонив іноземним лідерам, тиснув на них. Справа серйозна. І розуміючи це, Трамп наніс удар у відповідь. Чужими руками. Два республіканці, керівники Сенатського юридичного комітету і Комітету з нацбезпеки, офіційно вимагають почати розслідування зв'язків Хіларі Клінтон і штабу демократів з українською владою. У їхній заяві на ім'я генпрокурора йдеться, цитую, «не слід ігнорувати спроби України втрутитися у вибори 2016-го». І це нагода помститися демократам за розслідування проти Трампа і обернути проти них їхню ж зброю, втягнувши і Клінтон, і Байдена у тривале юридичне розслідування. З Вашингтона Дмитро Анопченко, Сергій Коваль, Американське бюро телеканалу «Інтер».